Невідомий розстріляв натовп в Манчестері, щонайменше 10 осіб отримали поранення. На місце події перекинуті посилені наряди поліції, які намагаються з'ясувати, що стало причиною інциденту. Наразі постраждалі в результаті стрілянини люди були доставлені в лікарню, більшість отриманих поранень легкої форми. Даних про злочинця у поліції поки немає, офіцери намагаються точно визначити, де відбувся цей інцидент і хто несе відповідальність за нього. Територія перевіряється, також копи опитують свідків та переглядають записи з камер відеоспостереження. Повідомляється, що напередодні в місті проходив карибський карнавал, що закінчився за декілька годин до інциденту. Тому в даному районі залишалося багато людей.